На думку колишнього командувача сухопутних сил США у Європі генерала-лейтенанта Бена Ходжеса, Україна може звільнити Маріуполь і Мелітополь до січня, після чого розпочнеться звільнення Криму. Незабаром із Херсона будуть стріляти хаймерси в підступу до Криму в межах досяжності. Це послабить російську оборону в той час, як ліве крило контрнаступу візьме Маріуполь та Мелітополь до січня. Потім розпочнеться вирішальна фаза кампанії – звільнення Криму, написав Ходжес у Твіттері.